Англійським міністрам заборонили носити розумні годинники. Прем'єр Тереза Мей побоюється, що російські шпигуни можуть прослуховувати урядників, сповіщає газета Daily Telegraph. Скільки саме міністрів мають розумні годинники, видання не уточнює, але пише, що в уряді Девіда Кемерона такий носив міністр юстиції. Якось на засіданні він випадково його ввімкнув. Тоді вся зала оцінила музичні вподобання політика, композицію співачки Бьонсе. Кілька тижнів тому британським міністрам заборонили брати на засідання і мобільні телефони.